є присутні не тільки чернівецькі громади, але є і з Києва присутня тут делегація. І мені дуже приємно, що вони сьогодні разом з нами і зможуть оцінити радість так званого Мерцішора. Це символ весни, це символ того, який представляє єдність і сутність румунського народу. Щиро вітаю і пана Мартинюка, і делегацію з Києва. І такий гарний діалог, який започаткував пан директор Йон Ігнат, директор гімназії номер 6 із Чернівців. І сьогодні є можливість, що всі ми, і чернівці, і делегації, які прибули з Румунії, і також Київ, розпізнали і з'ясували ще раз, що румуни і українці, вони мають такі гарні традиції, вони є народами споконвіків, сусідами, і допомагають, є солідарними у нашому такому історичному ході. Дякую всім вам, дякую владі, Мульцумельському водахтовому пошкільному, Мульцумельському на вас, для мульцян, Мерцішора. Важно підтримати вашим судам Дуржина Арміна, чому з вами Дуржина Арміна, вам тут не дали, вам тут не ход ногою. І то ще й президент за річ. Аплаузи. І вопроси на конец. Дистинкція са мульцумілями персонали, що дам Ільона Рамонова, що дам Ільона Рамонова. Дмитро Ажутору, дезінтересана акордацію 4 ла організаля Сербаторії. Дону Михай Герман, не партий консульний регіонал Черногорщини. Борозіва, колорад асистенція. Я вже раз амалетур для членів формації повинні час плюс дому консульт-генерал. Щодо додати, брав себе трансфер членами формації ВР4, він партія президентів консульну регіонал дому Іван Мунтян, Мулсань, Ферічіць, Сведе Дунезов Санатати, Софії Пачі, Піпомин, ши Денсу Геливастра, Софія Овєшика Примевара. Дімпартія Косвіду Регіонал, я аж вра, що дімпартія президентів, домовим Іван Мунтян, аж вра з мене з кидева дипломи де онуарі а Косвіду Регіонал, ла кидева колективі, кари то за чиште, то за шидо ідеал на рин, а у партичіпат ла фестивалу Мерцішор, ши Косвіду Регіонал, а вторин с апричиезе коша дипломи. Деч, в Читенском оригинал. За багаторічну творчу працю, значний особистий внесок у збереження примноження національної культури, самодіяльного мистецтва та народних традицій румунської громади Чернівецької області, активну громадянську позицію та з нагоди проведення традиційного свята «Весни Мерцішор» нагороджується зразковий фольклорно-етнографічний ансамбль «Звораж» село Робча Стружнецького району. Керівник Вікторія Костянян заслужив визнання культури України. Чесною грамотою нагороджується народний аматорський фольклорний колектив Дар'яна село Опришен Львівського району. Керівник Марія Романюк. Дому директор Миколай Ботанюк. Такою ж почесною грамотою нагороджується народний артист народної музики Мугурєл село Опришені Глибовського району, керівник Матвій Неміжан. Є в гості кожен фестиваль один у Біліка Трикутки на Опришені. Тотко диплом Дівонари і за мене вокальному гурту «Соколи» село Чагор Глибовського району, керівник Віталій Габор. Чагор, Алгонс. Моя тата Рамуцаль, ще сидя в Дунезов, традиція чистя, а Мерцішору з Ліпестрем,
La mulți, mulți ani! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule! А зараз запрошуємо до слова пана Олександра Паскаря, заступника міського голови міста Чернівці. Дякую. Бună ziua, дорогі приятелі. Сьогодні, ну взагалі не сьогодні, а вже починаючи з весною, значна частина нашого міста святкує Мерцішок. І за дорученням, з величезним приємним за дорученням міського голови Олексія пана Пастука, я бажаю вам, аби ваші мрії, ваші добрі мрії, про які ви згадуєте, мрієте, вони збулися. Збулися напротязі всього цього року. Дійсно, свято Мерцішор – це свято весни, це свято надії, це свято всього-всього самого світлого, що наступає в нашому житті, в природі. І мені дуже приємно те, що наша Чернівська громада є мультинаціональною громадою. І, звичайно, це свято святкують не лише румуномовні люди, не лише молдавани, а і українці, росіяни, всі ті, хто носить горде звання чернівчан. Дорогі друзі, я хочу вам побажати всього самого-самого найкращого. І дуже приємно, що чернівці вкотре приймають цей чудовий фестиваль, фестиваль Мерцішора. 22-й фестиваль, хай він принесе і покаже, яка велика культура є у великого народу. Як він її плекає, як він вміє співати, відпочивати, не тільки працюючи. Окремо хочу подякувати консулу Елеонорі Молдаван за ті теплі слова, які вона сказала в підтримку єдності України, підтримку розуміючи того, який шлях у України перед тим, як вийти в Європу. Шановні друзі, хай сонце завжди світить. Хай тепло буде не тільки на вулиці, а й в душі у кожного з вас. Хай злагода і добро панують в кожній сім'ї. Зі святом вас! Дякую вам. Дякую. Мецелюм фомос. Ши пермітцем інкладатися вам у цьому місті одразу тор, що се номеске у нумі. И ворба де добро Михай Танас, депутат консилиум Реонал Герца, кари принтри примии, а пропус, ша пропус ажутору, ша не ажута. Ша вео се мута, он се мнезо дипломат, дому Дмитру Федоряк, господарним боя, кари есте ажутору носто перманент, ша ди фикари дате, есте ин сали, дому Дмитру. Кари обичей модест, дар ин мнем, кадне dar prin ocazie, el va pensa de precis. Vă mulțumim frumos!